Будь ласка, спочатку підійдіть сюди. Вам повезло хоча б в тому, що у нас у вихідні дні, в святкові дні практично все закрито. Всі кав'ярні, не говорячи вже про інші об'єкти, про промислові, все закрито. Просто нам на зустрічі тут працівники шляпної фабрики, які гостинно завжди зустрічають гостей. І я надам слово робітниці цієї фабрики, людина, яка має такий зовсім невеличкий стаж роботи, якихось там 40 з лишнім років. От, але вона знає досконало технологію виготовлення цих шляп. Ми не будемо зловживати вашим терпінням, ми не будемо розповідати, як воно робиться. Але пару слів, я думаю, пані Аня вам скаже, а потім я доповню розповідь уже в автобусі. Будь ласка, Аня. Підходьте ближче, якщо хочете. Дивіться, в політбюро носило такі шапочки. Це Брежнівка. Брежнєв носив нашу шляпку 63-й розмір. Це Горбачовка. Він теж носив нашу шляпку. Це копія шляпки англійської королеви. Це Ян Табачник і Боярський. Табачника вже є не дача. Він коли туди йде, все бере від нас. Чорні, білі, червоні, всякі. Це посилаємо в Америку, в Ізраїль, євреї, хасиди, ага, такі спайсами. Це шапочка Черчилля. Ну, там вже тої не є. Це в нас Чехія, Польща. Шапочка Польща, тайці, а це Чехія. Тому по бартеру ми даємо їм, а вони дають нам. Тут є сувенірні. На котика, песика, на дівчинку, на обруч, на то, там літні, там є копачки в сауну. І тут направо жіночі, наліво чоловічі. Дивіться, міряйте, кажіть, що кому треба. Бажано нічого місцями не міняти, будь ласка, звідкіля березе, туди ставте, щоб не було потім мішанини. Міряйте, дивіться. Я казала, не було таких шляпок маленьких. Ну, взагалі. А яка лист з розами? От это. Ангелина. А ну англійської королеви побили. Я в шляпке англійської королеви. Ангелина. Ангелина, мама з ним? Королева махає. Той момент, який ви вийшли. Какая шляпа. Ангелина, фотки мене. Мама вперед, не получится. Не, она, мабуть, не будет. А, да?
куда живем? Нет, у нас закрыли такие. Бо мені оця там отака має бути, тому що ззаді оця що завжди. Вот я наперед і мірила, не знаю. Да, наперед. А надо спитати у. Конечно, що мені зраду щось вибрали, чи вже йдемо? Ні, ще не йдемо. Ще не йдемо. Ні, ні, ні. Ні, то значить, давай не забирайте. Ми задумали. Я, может, и так, и так можно носить. Можно и так, и так носить. Сзади тоже красиво. Красиво, да. Да. Ой, ты же куртку не оденешь или пуховик? Да. Шляпе надо новый гардероб. Ну, шубку надо новую. Да, это есть. А там иди. Там есть. Я оцениваю. Ага. Вона мені. А це що за шапки? О, це малюбінка. Вона такий зручний. Екстрон. Ось вона. Так, визначайтеся, будь ласка. То, що куплятиме. Гліна ще. Гліна. Я бачу, всі тільки фотографують фотосесії. Да. Блін, я сюди не могла. Як тут носити туди? Там ще не взяла. Де ти маєш туди? Там. А туди чому?